На кое-что сдали в НЕКС, на но фантастическо с Украинас. Я уже знал. Денис Фролов, Украина. Ардзиесму, фаер, угунс, огонь. Мені знайти, проти не збідані, такі мені шляхи. Знайти його у миті незвичайний гай, бого на діти грай. Я знаю, десь його можна мені знайти, проти дороги і усі важкі шляхи. Він десь горить і мить його, ти відшукай, бого на діти. Вау! Wow. Wow. Es jau jūtos kā Eirovīzijā šovakar.